Вітаю, слава Україні. На огляді ніж, такий цікавий ножичок, бренд з абревіатури, почитаєте тут, повторити її важко, але ніж дуже цікавий, такий DC-шник. По порядку, рукоять мікарта зеленого кольору, така якісна, чітка, цепка і нічого не обсипається. Місце для кліпси, для лівшей. Отвір для темляка, бекспейсер з подібного матеріалу, схожого на пластик, або за 10, десь на третину, четвертину. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса стальна, глибока, середньої жорсткості. Все добре, клин строго по центру, в усьому у нас підшипники. Відкривається зашпиньки, відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипника теж все ідеально. Ну, так, замок у нас кнопочний, бутон-лок так називаємо. Все добре, ідеально, все дуже чітко. Лайнери стальні облегшені. Вага ножа 93 грама, баланс ідеальний. На обухі у нас насічки. Хваті зручний, такий DC-шник, дуже такий ухватистий і зручненький. Любим хватом. На лезі, як бачите, дамаска сталь, дамаск натуральний. Видно, візерунки, все. У мене там ще є візерунки різні, тому це явно. Ну, указано, що сердечник стоїть. Зараз, якщо спіймаю, вам покажу. Ну, вони написали 10 хром 15 молібден ванадіум. Це VG10 китайського виробництва. По обуху у нас 3 мм. Зведення, правда, вони трошки загнули. 0,7 на 0,8. Не знаю чому, ну, але дуже гострий. По рукоять 13,2 мм. Беріть. Загальна довжина 192 мм. І довжина леза, і DC-шна 81-82 мм. Отакий цікавий ножичок. Дуже якісний, дамаска сталь. Все дуже добре. Рекомендую.